Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри, ось уже 71-й тиждень великої повномасштабної війни переживає український народ війни, яку на нашу землю приніс російський агресор. Знову здригаються під російськими ракетами, безпілотниками наші мирні міста і села. По всій території України. На лінії фронту йдуть тяжкі бої. Але ми сьогодні хочемо подякувати. Подякувати вкотре, подякувати невтомно Господу Богу, а також нашим Збройним силам України, нашим дівчатам і хлопцям за те, що ми живі. Живі і в цей день. Можемо служити нашому Богові і Творцеві, а також нашому багатостраждальному українському народові. І можемо вкотре сказати: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. У Чикаго поховали захисника України, який загинув на війні. На цвинтарі Святого Миколая поховали захисника Михайла Яворського. Чоловік мав 42 роки, з яких 32 прожив в Америці. Чин похорону звершив єпарх, чикаський владика Венедикт Алексійчук у храмі Святого Йосифа в Чикаго. На початку повномасштабної війни 26 лютого Михайло Яворський приїхав в Україну, щоб її захищати. Загинув вночі 25 травня 2023 року під час бою від ворожого снаряду, встигнувши врятувати життя кількох побратимів. У героя залишилася мама Марія, донечка Соломійка і дружина Оксана. Владика Михайло Бубній освятив прихисток для внутрішньо переселених осіб старшого віку на Одещині. Він розташований в селі Ракулове, що у Подільському районі. Приміщення облаштовано зусиллями благодійного фонду «Карітас Одеса» Української греко-католицької церкви. Шелтер може вмістити до 50 людей і призначений для внутрішньо переміщених осіб, яким за 60 років. Мешканці прихистку проживають і харчуються безкоштовно. У приміщенні є богослужбова каплиця, кухня-їдальня та кімнати відпочинку. Росіяни вкрили вогнем житлові квартали Херсона, повідомив очільник місцевої обласної військової адміністрації. Через обстріл загинув 27-річний мирний мешканець міста. Також під ворожий удар потрапила бригада швидкої, але медики не постраждали. Ворожа артилерія била по домівках, дитсадку, освітньому закладу та станції технічного обслуговування. Згодом росіяни обстріляли рятувальників, які розчищали мул у Херсоні. Загинув співробітник ДСНС, ще 8 рятувальників постраждали, зазначив голова Офісу президента України Єрмак. Росіяни вночі атакували Київ шахедами. Протиповітряна оборона знищила близько 20 цілей. Про це повідомила Київська міська військова адміністрація. Інформації щодо потерпілих чи руйнувань не надходило. Також окупанти влаштували масовану атаку на Запоріжжя. Мішенями росіян стали комунікації, майно та техніка сільськогосподарського і фермерського господарства, а також популярного місця відпочинку. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На щастя, інформація про постраждалих людей не надходила. У Львові в результаті нічної атаки росіян є влучання в об'єкт критичної інфраструктури. Люди не постраждали, повідомили в обласній військовій адміністрації. Папа Франциск відправив до України гуманітарну допомогу постраждалим від руйнування Росією греблі Каховської гідроелектростанції. Кардинал Конрад Краєвський, префект дикастерії харитативного служіння, з доручення Святішого Отця доставив вантаж мийних засобів, підгузок і продуктів тривалого зберігання до гуманітарного пункту при соборі Святої Софії Української греко-католицької церкви в Римі. Звідти все це поїде до Херсона на парафію Різдва Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви, при якій діє великий гуманітарний центр «Карітас Херсон». Держсекретар США і міністр закордонних справ Великої Британії відвідали Катедральний собор Української греко-католицької церкви в Лондоні. Це сталося у Всесвітній день біженців напередодні Міжнародної конференції з питань відбудови України. Гостей зустрів владика Кеннет Новаківський, єпископ Української католицької єпархії Пресвятої Родини. Одна із новин, яка прямо сколихнула Україну і світ, це була заява нашого президента про замінування російськими окупантами Запорізької атомної електростанції. Порівнюючи з тим лихом, яке росіяни вчинили на Каховській гідроелектростанції, ми бачимо дуже багато подібностей. І всі ознаки того, що готується ще один злочин.
злочин, про який ще рік тому один із російських генералів сказав так: або ця земля буде російською, або ми її перетворимо на атомну пустелю. Ми сьогодні просимо увесь світ зробити все для того, щоб зупинити атомний шантаж, зупинити ті вчинки, які росіяни готуються, декларують вчинити на нашій багатостраждальній українській землі. Бо ця катастрофа вийде далеко поза межі лише нашого Запоріжжя, Херсонщини чи України. Радіація не знає кордонів. Нехай не підніметься рука вбивці. Такий спосіб нищити людину і Богом сотворений світ. Дивлячись на ці злочини, військові злочини російського агресора проти людини, проти мирних мешканців, проти довкілля, християнське серце в молитві взиває до Бога: Боже, чому? Чому ця війна? І ми вкотре намагаємося сказати собі і світові, яка є причина цієї війни, яка є природа цієї війни для того, щоб ми могли говорити про справедливий мир як лікарство від цього злочину. І тут є дуже важливо, на наш погляд, зрозуміти, що є причиною, а що є наслідком. Бо ми бачимо, що під впливом російської пропаганди багато людей у світі плутають причини з наслідками. Хтось каже про те, що Росію ззовні хтось спровокував, чи то якимись геополітичними рухами, чи військовими союзами. Насправді, причина лежить у самій Росії. Причина цієї війни є в тому, що Росія перетворюється на тоталітарну державу сталінського типу. І всяке існування альтернативи, чи то на суспільному рівні, якось вільна демократична Україна, чи на рівні культурному, існування українського народу як окремішного самобутнього етносу, існування вільного демократичного світу, чи навіть існування інших видів буття світового православ'я, такого типу тоталітарна структура сприймає як загрозу для себе. Ми пригадуємо совєтське гасло: що є підконтрольне, це є безпечне. Що є непідконтрольне, є небезпечне. І ось ця внутрішня хвороба, хвороба комунізму, сталінізму, яка перетворюється в ідеологію руського міра, знутра штовхає Росію контролювати цілий світ. І це є причиною. А все решта є тільки наслідком. Боже, допоможи сучасному світовому співтовариству, сучасним релігійним діячам не плутати причини із наслідками. Боже, Ти є вічний у своїй премудрості, світлом свого, мудрого, світлом свого поклику до миру. Наповни наші серця тим бажанням будувати справжній і справедливий мир. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим і небесним миром. Благословення Господні на вас, того благодаттю і чоловіколюб'ям завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!